Книга Буття, глава 25. А Авраам іще взяв жінку, а ймення їй Кетура. А вона породила йому Зімрана, і Йокшана, і Мадана, і Мідіяна, і Ішбака, і Шуаха. А Йокшан породив Бувшеву та Дедана. А сини Деданові були Ашшури, і Летуші, і Леуми. А сини Мідіянові – Ефа, і Ефер, і Ханох, і Авіда, і Елдаа, усі вони – сини Кеттури. І віддав Авраам усе, що мав Ісакові, а синам наложниць, що були у Авраама, дав Авраам подарунки і відіслав їх від Ісака, сина свого, коли сам ще живий був на схід, до краю східнього. А оце дні літ Авраамового життя, які він прожив – 100 літ і 70 літ і 5 літ. І спочив та й умер Авраам у старощах добрих старий і нажившись. І він прилучився до своєї рідні. І поховали його Ісак та Ізмаїл, сини його, у печері Махпелі, на полі Ефрона, сина Цохара Хітеянина, що навпроти Мамре, поле, що його Авраам був купив від синів Хетових. Там був похований Авраам і Сара, жінка його. І сталося по Авраамовій смерті, і поблагословив Бог Ісака, сина його, і осів Ісак при криниці Лахайрої. А оце нащадки Ізмаїла, Авраамового сина, що його породила Авраамові єгиптянка Агар, невільниця Сарина. І оце імена синів Ізмаїла, за їхніми іменами, за нащадками їх. Перворідний Ізмаїлів Невайот, і Кедар, і Адбеїл, і Мівсам, і Мішма, і Дума, і Маса, і Хадат, і Тема, і Єтур, Навіш, і Кедма. Оце вони, сини Ізмаїлові, і їхні імення за дворами їхніми, і за їхніми кочовищами, 12 начальників для їхніх племен. А оце літа життя Ізмаїлового, 100 літ, і 30 літ, і 7 літ. І спочив, та й умер він, і був узятий до своєї рідні. І розложилися вони від Хавіли аж до Шуру, що навпроти Єгипту, як іти до Ашшуру. І він оселився перед усіма своїми братами. А оце оповість про Ісака, Авраамового сина. Авраам породив Ісака, і був Ісак віку 40 літ, як він узяв собі за жінку Ревеку, дочку Бетуїла Арамеянина, спадану Арамейського, сестру Арамеянина Лавана. І молився Ісак до Господа про жінку свою, бо неплідна була. І Господь був ублаганий ним, і завагітніла Ревека жінка його. І кидалися діти в утробі її. І сказала вона, коли так, то для чого я це переношу? І пішла запитатися Господа. І промовив до неї Господь. Два племена в утробі твоїй, і два породи з твого нутра будуть виділені. І стане сильніший народ від народу, і старший молодшому буде служити. І сповнились дні її, щоб родити, і ось близнюки в утробі її. І вийшов перший червонуватий, увесь він немов плащ волосяний, і назвали ім'я йому Ісав. А потім вийшов брат його, а рука його трималася п'яти Ісава, і назвали ім'я йому Яків. А Ісак був віку 60 літ, коли народилися вони. І виросли хлопці, і став Ісав чоловіком, що знався на вловах, чоловіком поля, а Яків чоловіком мирним, що в наметах сидів. І полюбив Ісак Ісава, бо здобич мисливська його йому смакувала, а Ревека любила Якова. І зварив був Яків їжу, а з поля прибув Ісав і змучений був. І сказав Ісав до Якова, нагодуй мене отим червоним, червоним отим, бо змучений я.
Тому-то назвали імення йому Едом. А Яків сказав: «Продай же нині мені своє перворідство». І промовив Ісав: «Ось я умираю, то нащо ж мені оте перворідство?» А Яків сказав: «Присягни ж мені нині». І той присягнув йому і продав перворідство своє Якову. І Яків дав Ісавові хліба, сочевичного варева, а той з'їв і випив, і встав та й пішов, і знехтував Ісав перворідство своє. Амінь.